Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні ми знаходимося в Київській області. І у нас на переобладнанні посівний комплекс Жунді 1910 монодисковим типом робочих органів. Бочка у нас на 2000 літрів встановлена. Так, закріплена вона на брусові. Шпильки М18-10-9 і приключений до неї майданчик. Дві лаукручів таких масивних. Система дозвонення Raven. Яка складається з мікротерміра контрольно-сетівного клапана. Заправочний кран. У нас заправка йде двохдюймовим шлангом через фільтр. Фільтр забійний з краном. Ось так розташовані два насоси. Ремка на літр хвилину. Це все діло йде в нас. Ось воно йде на став. Ближче. Де в нас наш швидкозім камлок з кронштейном. На випадок того, якщо будуть розщіплювати кочку культиватора. Так, кабеля в нас йдуть. Кабеля дуже довго трактора. Чи тут ми зробили? Взяли 50-ту шлангу, запнули шланг наших з фільтратонкою чистки з кабелями, щоб його, тому що це все трухається. Так. Далі в нас там йде в нас на рампи. Це ми другий день працюємо вчора. Такий об'єм роботи. Закріплені рампи. Отвори просверлені на різьбах. Само і спереді, зараз на тому крилі зроблено. Виглядає насос'єми ці всі. Живлення. До речі, у нас буде електронний датчик тиску встановлений. Виробник Віка. Монітор шахта. Так що працюємо. Працює. Так, завершуємо ми цей посівний комплекс. 1790. Так, розводку зробили на крилах і по центру. Так. Передній, задній ряд. Тобто на рапс буде сіти тільки заднім рядом. Буду перекривати. Зараз будемо. Завели повну бочку. Зараз запустимо. Промиємо. Це все діло. Настроїмо норми. І приїде зараз друга сівалка, вона вже анкерна. І будемо робити другу сівалочку на швидкоз'ємах, по брусові, в принципі, протягнуто. Так, кінцевий вимикач. Ось,
сверлені отвори, нарізана різьба до заводського цього вимикача. Коли піднято тяга і натискається важіль, коли опускається, важіль відходить і вмикається система вилову. Так, запустили систему. Встановлено електронний датчик тиску. Зараз поставили шайби. Бачите, максимальна норма при 10 км 70 літрів. Ну і при 8 відповідно. Прикрийте обратка 50 поставив. Кинув трохи в бак, щоб не напрягати насоси. Так, 50 літрів. Море, блядь.